Збудований з нуля. У селі Белилуя Снятинського району відкрили довгоочікуваний народний дім. Наскільки важлива ця подія для місцевого населення – детальніше в сюжеті. Будівництво клубу розпочалося ще 11 років тому. На його спорудження виділяли кошти не тільки з обласного та районного бюджетів, але й з державного. Загальна вартість будинку культури – приблизно 14 мільйонів гривень. Для громади села Белилуя це є особливий день. До цього дня ми разом всі спільно з громадою йшли 11 років. Останні два роки особливо тісно ми співпрацювали, депутатський корпус Івано-Франківської обласної ради з громадою села. Загалом на будівництво народного дому в Белилуї орієнтовно 14 мільйонів гривень. Було виділено як з державного бюджету, так і з обласного бюджету. В тому числі виділялися кошти і з районного бюджету. Село Белилуя відоме своїми народними колективами, які виступають не тільки на території України, а й в країнах Європи. Відкриття народного дому є дуже важливим для колективів та мешканців села. Одним з уродженців цього населеного пункту є Дмитро Шлемко, який є головним ініціатором будівництва. Для мене це найважливіша подія. Знаючи історію села, мистецький характер, вирішив, що треба на цьому місці розпочати будівництво народного дому. З потугою це все давалося, тому що не завжди можна було вишукати кошти для його будівництва. Але сьогодні є велика подія. Нам вдалося це зробити. Такі культурні об'єкти дуже важливі для розвитку Прикарпаття, каже Олександр Сич. І додає, в Україні з нуля зведені лише два будинки культури. Для села Белилуя, безумовно, це надзвичайно важлива подія. І не тільки для села, і не тільки для району, для цілої області. Тому що я вже маю змогу спостерігати за цим процесом. Вкрай рідко у нас відкриваються об'єкти, такі об'єкти, як сьогодні відкривається будинок культури. Це при тому, що це село дуже славне своїми традиціями, славне творчими колективами, плеканням народних традицій. І я щиро зичу, аби новідкритий будинок культури якнайкраще слугував громаді. Мешканці кажуть, тепер у селі залишилося збудувати ще тільки фельдшерсько-акушерський пункт.